Запорізька атомна станція, дійсно ситуація загрозлива, але це пов'язано з тим, що станція перебуває під окупацією рашистів вже більше одного року. Ситуація на сьогодні, що стосується інформації, яка надходила нам від розвідки, і в тому числі від інших офіційних осіб в Україні, дійсно вона визиває занепокоєння, але на сьогодні ситуація на Запорізькій атомній станції залишається такою самою, якою вона була декілька тижнів тому. Тобто, дійсно, там є погіршення ситуації, які пов'язані з загальною деградацією Запорізької атомної станції, система обладнання через те, що там перебувають рашисти, але поки що немає тих загроз, про які зараз нам нагадувала і розвідка, і інші офіційні особи в Україні. Дійсно, ми дуже в той же час серйозно сприймаємо всі ці повідомлення, які у нас були, всю ту інформацію. І після того, як була подірвана Каховська ГЕС, фактично ми зрозуміли, і кожна людина во всьому світі зрозуміла, що рашисти не зупиняться ні перед чим. Сьогодні, як відповідь на це повідомлення, була організована дуже велика була організована тренування, і міжвідомче тренування, воно проходило під керівництвом міністра енергетики Германа Галущенка. І також дуже багато інших відомств брали участь в цьому тренуванні, і в тому числі МВС міністр брав участь, Кременка, і також інші, Укрзалізниця, ДСНС, Мінздрав, Міндовкілля, Державна інспекція ядерного регулювання, і також адміністрація, які фактично прилягають до території Запорізької атомної станції. Це і Миколаївська, Дніпропетровська, Запорізька і Херсонська обладміністрація фактично опрацьовувалась. Можливо, наслідки з радіоактивним викидом Запорізької атомної станції і ліквідація цих наслідків, і фактично мітігація цих наслідків, якщо таке станеться. Навчання проводиться, воно продовжується, воно буде продовжуватися до завтра, і завтра будуть підведені ітоги. На сьогодні фактично я можу сказати, що це друге навчання, яке ми проводимо за період окупації. Різниця в тому, що фактично попереднє навчання, яке ми проводили більше року тому, фактично ми ще контролювали Запорізьку атомну станцію, незважаючи на те, що рашисти перебували на майданчику. Зараз, на жаль, у нас немає контролю на станції, вони повністю її контролюють, і таким чином ісходну подію, яку вони можуть створювати, ми не можемо запобігти тому, щоб вони це створили. І після цього ми реагуємо фактично на наслідки цієї події. По ці наслідки ми можемо побачити по тим датчикам радіаційного контролю, які знаходяться на нашій підконтрольній території України, на правобережжі. І після цього фактично, полагаючись на ці датчики, фактично далі розвивається цей сценарій тренування. І результати, фактично попередні результати, ті, які ми сьогодні бачили, вони, на наш погляд, краще, ніж результати того попереднього тренування один рік тому. Але завтра будуть підведені ітоги, і міністр енергетики висновки зробить, і фактично будуть всі зауваження враховані для того, щоб ми краще підготувалися до реальної події, і сподіваємося, що її ніколи не станеться.